Мої вітання на календарі середа, 8 травня. Інформаційний випуск новин, як завжди, готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Благодійний захід. Підготовка розпочалася. Вклонитися та помолитися до Ужгорода привезли мощі Святого Шарбеля. Ремонтні роботи. Трасу Мукачево-Рогатин відновлюють. Зима посеред весни гірські райони вкрило снігом. 8 та 9 травня в Україні, так само як у світі, відзначаються Дні пам'яті та примирення, присвячені пам'яті жертв Другої світової війни. Ці дні присвячені пам'яті тих понад 80 мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу. Людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, малим дітям і старим. Усім загиблим і всім тим, хто вижив та пройшов через усі кола пекла Другої світової війни. Втрати України в Другій світовій війні є одними з найбільших серед країн, які постраждали від нацизму. Історики досі не мають одностайної думки щодо цього, однак йдеться щонайменше про 5 мільйонів безпосередньо убитих українців та ще більше депортованих, репресованих, евакуйованих, загиблих від голоду і холоду наших співвітчизників. Правоохоронці нагадують про неприпустимість використання символіки комуністичних та нацистських режимів, що існували в минулому. Такі дії є прямим порушенням законодавства України. За виготовлення, поширення, а також публічне використання символіки, у тому числі у вигляді сувенірної продукції, публічне виконання гімнів СРСР передбачена кримінальна відповідальність, публічне використання, демонстрація або носіння георгіївської стрічки чи її зображення тягне за собою адміністративну відповідальність. В Мукачеві вже кілька років тому зруйнували пам'ятник воїнам-визволителям. Новий так і не спорудили. Деякуди містяни мають покласти квіти до Дня пам'яті та примирення. Над цим питанням розмірковували і мої колеги. На місці цієї площі у парку Перемоги ще 3 роки тому був монумент пам'яті воїнам, які захищали і визволяли наше місто від фашистських загарбників. Його збудували ще у 1965 році. На пам'ятнику великими буквами красувався напис «Вдячні мукачівці воїнам-визволителям нашого міста». Також на пам'ятник був, були 2 плити пам'ятні із прізвищами і іменами загиблих воїнів, які захищали місто, і з таким монументом, який називався «Вічний вогонь». Проте у 2016 році керівництво міста прийняло рішення знести цей монумент. Десь в кабінетах прийняли на рішення, і під вечір виїхав бульдозер, і фактично за один день пам'ятник знищили і зрівняли. Того ж року міський голова пообіцяв встановити новий пам'ятник. Щоб якось заспокоїти громаду, міський голова пообіцяв, що замість цього пам'ятника воїнам, які захищали, визволяли наше місто, буде зведений новий монумент неподалік біля готельно-ресторанного комплексу «Інтурист», який об'єднає в собі пам'ять і такий, якби він буде символізувати всіх воїнів, які в ті чи інші роки захищали нашу державу і наше місто. Це буде пам'ятник воїнам Другої світової війни, це буде пам'ятником воїнам, які воювали в АТО, і це буде пам'ятник афганцям. Та, як відомо, ніякого монумента альтернативи не було зведено і по сьогоднішній день. Та як ми бачимо, 19-й рік, уже 3 роки минуло. Фактично 3 роки мукачівці святкують День Перемоги. І фактично в такому великому місті, як Мукачево, нікуди покласти квіти і якось відсвяткувати і згадати про цих воїнів. Ми так возмущаємося з цим пам'ятником. Люди йшли, пристаріли, інваліди, що учасники війни, вони несли сюди вінки, цвіти, а тепер не мають. Розумієте? І ще навіть там був у нас пам'ятник воїнам, де коло ісполкома, і там розбили. Це вандалізм настоящий, це безсовісні люди, не вважаються з людьми абсолютно. Це пам'ять людей, пам'ять життя. Його не повинні були зносити. Це просто якась дикость. Тож, як скоро у мукачівців буде можливість вшанувати пам'ять своїх захисників покладанням квітів до нового монумента, та чи з'явиться ця можливість взагалі – питання відкрите. Кабінет міністрів України прийме рішення, яким російські паспорти, видані жителям окупованого Донбасу, будуть визнані незаконними. Гройсман сказав, що ці паспорти будуть визнані незаконними при перетині державного кордону, а також для використання на території України. Він також додав, що українська влада буде звертатися до країн-партнерів із проханням також не визнавати ці документи.
Стало відомо, коли запрацює новостворений антикорупційний суд. Це станеться 5 вересня. Відповідне рішення судді прийняли на зборах у вівторок ввечері. Два приміщення в Києві для роботи суду виділені розпорядженням Кабміну. Але вони потребують реконструкції. Також у вівторок на зборах суддів обрали голову новоствореної установи. Очолювати його буде Олена Танасевич. А заступником голови антикорупційного суду обрали Євгена Крука. Учора, 7 травня, призначені судді Верховного суду України склали присягу. У їх числі закарпатський суддя, колишній голова господарського суду Олег Вацьковський, призначений до складу касаційного господарського суду у складі Верховного суду. Він один із 7 кандидатів у конкурсі до Верховного суду, щодо яких у громадської ради доброчесності не було жодних зауважень. У Міністерстві інфраструктури запропонували відновити обов'язковий техогляд приватних автомобілів з 2022 року. Відповідний проект закону опублікований на сайті Міністерства інфраструктури. Він передбачає суттєве вдосконалення механізмів державного регулювання в сфері безпеки експлуатації колісних транспортних засобів і націлений на підвищення рівня безпеки на дорогах. Перший технічний огляд особистих транспортних засобів повинен проводитися через 4 роки після першої реєстрації. З подальшим його проходженням кожні 2 роки. Для таксі та комерційних автомобілів законопроект передбачає щорічне проведення техогляду, починаючи з моменту першої реєстрації. Проект закону розроблено на виконання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. За минулий рік на Закарпатті було зафіксовано 1317 дорожньо-транспортних пригод, серед яких 246 із потерпілими. Найпоширенішими причинами ДТП є перевищення швидкості, невиконання вимог сигналів регулювання та недотримання безпечної дистанції. Моя колега Ірина Грабко вирушила із поліцейськими на рейд аварійними ділянками. Що побачила та дізналася, дивіться в наступному сюжеті. З 6 по 12 травня в Україні проводиться тиждень безпеки дорожнього руху. До комплексних заходів долучається не тільки поліція, але й заклади освіти, громадські організації та представники ЗМІ, каже інспектор Мукачівського відділу поліції Наталія Машіко. Поліція зосереджує увагу не тільки на фіксації порушень, тобто притягнення до відповідальності порушників, учасників дорожнього руху, а й в першу чергу на превентивних заходах, тобто на вплив на праву свідомість усіх учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів. Сьогодні проведений один із заходів відпрацювання, рейд у Мукачівському районі та в місті Мукачеві по виявленню правопорушників, учасників дорожнього руху. Закон України каже, потрібно пристібати паски безпеки як в містах, так і за її межами. А от водії часто нехтують цими правилами, внаслідок штраф – 255 гривень. Оформляється постанова за порушення правил дорожнього руху, а саме водій даного автомобіля не пристебнув паси безпеки. Не пристебнувся, бо я торговий, з магазина в магазин, рядом зразу ставу, прикапчуєшся, відкапчуєшся, так. Да. Я не нарушав обочину, нічого такого. Так сталося. Серед порушень, які також можуть призвести до ДТП, це нехтування дорожніми знаками. Часто це стається через неуважність водіїв, та адміністративну відповідальність тут також ніхто не відміняв. Ви не виконали вимогу дорожнього знака 5-15 напрямків ДТП. Правильно. Ось середню полосу зайняли, їдете на круг і повороту ліворуч. Прямо ви не мали права їхати. Найпоширенішими причинами дорожньо-транспортних пригод є перевищення швидкості, порушення правил маневрування, переїзду пішохідних переходів, переїзду перехресть та недотримання дистанції. Саме перевищення швидкості в цьому списку порушень стоїть під номером 1. Більшість водіїв сьогодні не звертають увагу на обмеження швидкості. Перевищення швидкості є одною з основних проблем по ДТП. Тобто більше 50% аварій трапляються із-за перевищення швидкісного режиму. На даний час у населеному пункті дозволено їхати 50 кілометрів, але допускається ще 20 кілометрів, бо до 20 кілометрів перевищення не штрафують. Але вся проблема в тому, що нема приладів, чим вимірювати швидкісний режим. А на трасі дозволено швидкість руху їхати 90 кілометрів.
Та в поліції наголошують, перевищуючи швидкість, водії в першу чергу наражають на небезпеку себе і своїх близьких, які знаходяться в автівці, або ж інших учасників дорожнього руху, що не порушують. Свідоме ставлення до безпеки на дорозі дуже важливе, в тому числі і пішоходів, кажуть у поліції. Це вулиця Духновича в Мукачеві. Тут люди аби як перебігають дорогу. Та такі дії можуть стати причиною ДТП, де травмуватись є шанс як у пішохода, так і у водія. Дорожньо-транспортні пригоди за участі пішоходів є найчастіше з тяжкими наслідками або навіть з летальними. Тому сьогодні будемо звертатися до пішоходів, щоб вони дотримувалися правил дорожнього руху, переходу через проїжджу частину, а також правильності переходу. Патрульні, в свою чергу, нагадують пішоходам про правила дорожнього руху, які написані саме для них. Більше так робити не можна. Тож в поліції нагадують про свідоме ставлення до безпеки на дорозі та про важливість дотримання усіх правил. Автошлях Мукачево-Рогатин у напрямку Мукачева ремонтують. Дорога вже не перший рік потребувала відновлення. І ось нарешті час настав. Водії кажуть, раніше їдучи цими шляхами, неабияк страждали автомобілі. Більше про розпочаті роботи розкаже Світлана Комлєва. На ділянці дороги Мукачево-Рогатин в межах села Сільце габаритна техніка працює без зупину, однак рух для автівок не перекривають. Пропускають транспорт однією смугою по черзі. Водії кажуть, до таких незручностей за кілька тижнів вже звикли, однак не нарікають. Навпаки, тішаться, що нарешті цей шлях взялись ремонтувати. Вирівнюють, ріжуть, зрізають, все, щось роблять. Слава Богу, що ремонтують, да. Що хоч щось роблять. Це вбито один я. Саме вбитою за залужем був, а це якось друге місце було вбитою за залужем. Ми цього чекали вже давно. Була дуже погано. 30 кілометрів треба їхати півтора години. Я сам живу з села Великі Хом'яти. І цей же підрядник робив там дорогу. Уже пару років дорога хороша. Хороша. Ну, а будемо бачити, що зроблять. Якщо подачі дозволить, то надіємося, що буде хороше. Водії сподіваються, що ремонт буде якісний, а поки готові терпіти тимчасові незручності. Тим часом інженер фірми-підрядника ШБУ-77, що виграла тендер на відновлення цієї ділянки, каже, роботи виконують за німецькою технологією холодного ресайклінгу. Холодний ресайклінг – то технологія, за якою старий дорожній одяг переробляється з додаванням нових кам'яних матеріалів, емульсії бітумної та цементу. В цьому шарі дорожнього одягу, який ми робимо основи, там є цемент. Враховуючи те, що всі фури, які, ну не всі, ну дуже багато фур, вони йдуть з перевантаженням, то для того, щоб не було колії, треба знизу мати щось таке з цементом. Ну, тобто шар дорожнього одягу, який укріплений цементом. Загальна товщина покриття разом з основою буде до 35 сантиметрів, з них 13 безпосередньо асфальтобетонне. Загальна товщина цього шару 22 сантиметри. То є основа дорожнього одягу. На цей шар ще буде вкладено вирівнюючий шар з асфальтобетону дрібнозернистого 8 см. І поверх нього буде ще щебенеомастичний асфальтобетон товщиною 5 см. Хоч цю дорогу і ремонтують за державні кошти, всіляко сприяють роботам і в районах. Зокрема, в Мукачівській РДА кажуть, дороги мають бути якісними, адже це обличчя району, а тому теж неабияк зацікавлені в їх відновленні та сприяють підрядникам у роботі. Мукачівська РДА нам допомагає чим? Нам потрібні площадки для того, щоб складувати кам'яний матеріал для відсипки дорожнього полотна, ну, дорожній одяг. Вони нам допомагають цими площадками. Ну, а також нам потрібні місця для забору води, бо ми працюємо з водою, теж дають нам такі місця. Роботи на ділянці протяжністю 10 кілометрів фірма-підрядник планує завершити вже за місяць за сприятливих погодних умов. 900 тисяч гривень за неякісний ремонт вулиці Перемоги в Ужгороді департамент міського господарства Ужгородської міської ради виграв напередодні в Західному апеляційному господарському суді справу про стягнення матеріальної шкоди. Відповідно до договору, підрядник мав до 20 грудня 2017 року завершити всі роботи. Однак через безвідповідальність вони не були вчасно виконані. А ті, що виконані, неякісно, чим територіальній громаді Ужгорода завдано матеріальну шкоду у зазначеному розмірі. Взято під варту 42-річного мешканця Київщини, який підозрюється у вбивстві колишньої дружини в Ужгороді. Триматимуть його в ізоляторі 60 діб. Чоловік підозрюється у вбивстві колишньої дружини. Подія мала місце надвечір 5 травня. Як наразі встановлено правоохоронцями, 42-річний підозрюваний приїхав на Закарпаття до колишньої дружини. Під час зустрічі виникла побутова сварка, у ході якої чоловік кілька разів вдарив 48-річну жінку ножем. Йому інкримінують умисне вбивство. Триває подальше досудове розслідування.
Трагічно загинула 70-річна жінка, підозрюючи через паління в ліжку. 7 квітня сталася пожежа в багатоквартирному житловому будинку, який знаходиться в місті ЧОП. Про те, що з квартири іде дим, повідомили стурбовані сусіди. Під час гасіння всередині оселі бійці ДСНС виявили тіло жінки. Пізніше з'ясувалося, що це 70-річна бабця, яка мешкала разом з онуком. Останній на момент трагедії був на роботі. Зі слів рідних, старенька через вади здоров'я була прикута до ліжка, але любила закурити. Очевидно, черговий недопалок і забрав людське життя. Правда, остаточну причину та інші деталі з'ясовують наразі правоохоронці. Закарпатцю, який замінував АЗС Мукачеві, загрожує до 6 років за ґратами. Правоохоронці повідомили псевдомінеру про підозру та вирішують питання про обрання міри запобіжного заходу. Як розповідають в поліції, про замінування АЗС на Берегівській об'їзні в Мукачеві правоохоронцям повідомили працівники автозаправки 4 травня. На щастя, полісмени та сапери вибухівки не знайшли, але відшукали чоловіка, який надав неправдиве повідомлення про замінування. За невдалий жарт йому тепер загрожує покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 6 років. У рамках акції Всесвітнього тижня здоров'я в Ужгороді визначали рівень цукру в крові та вимірювали тиск. Мета – профілактика серцево-судинних захворювань. Люди зізналися, що вкрай рідко відвідують лікарів для планового огляду, а тому не знехтували можливістю пройти експрес-обстеження. 130, хорошо. Зазвичай у щільному графіку знайти вільну хвилинку для планового огляду у лікаря не вдається. Дехто забуває про медогляд, інші просто відверто ним нехтують. Тому в рамках Всесвітнього тижня здоров'я в Ужгороді кожен охочий зміг виміряти свій тиск та рівень цукру у крові. Приблизно раз в рік, але буває, що да, от коли вже піджме, то тоді звертаємося. Це проблема, мені здається, всіх. Важливо перевіряти вчасно, просто для того, щоб потім не було проблем. Тобто вчасно виявлені проблеми, звичайно, набагато проще і легше їх вирішити. Не доводити себе до якоїсь уже такої стадії, де вже потрібно буде занадто. У групі ризику захворіти на серцево-судинні недуги – люди, які страждають на гіпертонію, люди з зайвою вагою, поганими звичками, неправильним харчуванням. Звісно, відіграє роль і спадковість. Глюкометром медики вимірюють рівень цукру. Якщо він показує від 3,5 до 7,5, пацієнту можна ставити діагноз «цукровий діабет». Якщо печінкова залоза хвора, скажімо так, то, звичайно, у людини підвищується рівень цукру. Не виробляється достатня кількість інсуліну, тому після їжі, особливо після недієтичної харчування, у людини піднімається цукор. Це жирна піща, жирне, солодке. За статистикою, 50% не знають, що хворіють, а половина тих, які знають, неправильно лікуються, а ще хтось взагалі займається самолікуванням. А як їм завгодно? Гіпотензивні препарати треба приймати щодня. А люди так, поміряв тиск, трошки підвищений, раз прийняв, потім не прийняв, а так не можна. Якщо людина починає приймати ці гіпотензивні препарати, вона їх має приймати вже все життя. Тому лікарі вкотре нагадують, здоровий спосіб життя – запорука міцного здоров'я. Водночас тільки своєчасно виявлений недуг можна оперативно вилікувати. У квітні на Закарпатті 30% монетизованих субсидій за газ використані не за призначенням. Фахівці Закарпатгазбуту провели аналіз. Відповідно до результатів, 70% людей, що отримали монетизовану субсидію у квітні за березень, сплатили за послуги газопостачання. Станом на кінець квітня кількість боржників-субсидіантів становила понад 30 тисяч. У березні за лютий рівень проплати субсидіантами становив лише 42,5%. В Ужгородський греко-католицький кафедральний собор привезли з Лівану мощі святого Шарбеля. Протягом 2 днів у всіх бажаючих була можливість приклонитися та помолитися біля них. Організатори розповідають, це особливий святий з Лівану. Він допомагає хворим на ракові недуги. Деталі розкаже моя колега Ірина Ковальчук. 2 дні, 7 і 8 травня та цілу ніч не зупинялася черга до Ужгородського греко-католицького Христово-Здвиженського собору. Люди з різних куточків Закарпаття прийшли, аби доторкнутися до мощі святого Шарбеля, які привезли із Лівану. Через інтернет дізналася. Дізналася, що він зціляє, тому прийшли. Поклонитися мощам і дістати Боже благословення для себе і для своєї сім'ї. Для здоров'я свого. Я вже тут була рік тому назад. Прийшла знову. Там того разу мені допомогли, бо я перебула якраз 2 дні перед операцією. Слава Богу, вижила і тут. Ми прийшли поцілувати мощі, поклонитися.
Він допомагає дуже всім, так що надіємося. Ужгород – це вже третя зупинка християн з Лівану після Києва та Львову. Попереду Івано-Франківськ, Кам'янець-Подільський, Одеса, Харків та Запоріжжя. Святой Шарбель – отчельник, монах з Лівана. Сьогодні якраз 8 мая його день рождения. Он умер 1898 год, вел образ жизни очень полный воспитания, скромность и постоянно в молитва. Этот святой, он хочет показать нам, что если мы отдаем себя Богу, Господь нас наградит. Почитают все христиане, а не лише христиане, але приходят до Его мощей молитися. Навіть мусульмане багато зцілень. Дійсно, він є тим цілителем. Людина, яка прожила своє життя дуже скромно в монастирі. Господь його прославив його ненарушеним тілом, з якого постійно витікає рідина. І це не можна пояснити жодним медикам, тому що то є вже тисячі літрів, можу казати, що це за тих 100 років від його смерті. Зважаючи на інтерес і потребу закарпатців у цілющій силі мощі святого Шарбеля, представники спільноти обіцяли привезти їх ще раз в Ужгородський Христово-Здвиженський собор восени. Четвертий благодійний бал відбудеться 31 травня в атріумі будівлі Закарпатської облдержадміністрації. Кульмінацією балу стане аукціон, під час якого розіграють художні вироби, виготовлені власноруч вихованцями Вільшанського дитячого будинку-інтернату. Як і в попередні роки, виручені кошти спрямують на потреби закладу, де нині мешкає біля 200 дітей з особливими потребами. Вже четвертий рік поспіль проходить благодійний бал-аукціон, на якому вихованці Вільшанського будинку-інтернату презентуватимуть свої власні вироби. Виготовляють їх вони у спеціальних творчих майстернях. Майстерні у нас є багато, ми їх постійно вдосконалюємо. Зараз, що саме цікаве, майстерня для діток, це в першу чергу іде свічкова, майстерня по виготовленню карток, бісер, кераміка, фільцювання, ну і художня самодіяльність. Тогорічний аукціон допоміг зібрати більше 170 тисяч гривень. На ці кошти придбали усе необхідне для будинку та відкрили ще одну майстерню. За дані кошти придбали сучасну апаратуру, тобто і сабвуфер, і синтезатор, і колонки, і підсилювачі в цьому плані. Придбали гладильну машину для пральної, професійно, і придбали майстерню, тобто обладнання дорогоцінне. Піч, гончарний круг, різного виду глини і ці ж красителі, чи яких там компоненти для того, щоб виготовляти вироби з кераміки. Щоб вихователі у закладі могли навчати діток у цій майстерні, вони проходять спеціальне навчання під наглядом фахівця. З метою навчити персонал дитячого будинку працювати з глиною, працювати з обладнанням новим, яке тут дуже якісне і нове, сучасне. Діткам потрібно працювати з глиною і не тільки з метою попрацювати, але й бачити результати, бачити, як це може розвиватися і як це може набувати якоїсь нової мети, і сили і краси. Цього року буде представлено понад 20 виробів, які виставлять на аукціон. Свої вироби представить і Едіта, дівчина, яка понад усе любить вишивати з бісеру. Мені привозять картинки, я з бісера вишиваю, та я дуже люблю. Та й з каньви люблю шити на нитках. Тоже цінна робота, файна. Ну, а ще маленька, та вишиваю теж день, а ще маленька, 2 тижні, коли я. Бо є в мене маленька перерва. А коли дуже велика картина, та я її дуже довго шию. Золтан також щороку виставляє свої вироби на аукціон. Цей юнак виготовляє сумки, капці, одяг та різні сувеніри із вовни. Робота клопітка та потребує зосередженості і часу. Ну, вони се сфільчують. Лася там вода йде, далі йде моло, далі марлю се зацінює, далі намочується, далі другий бух зацінюється, далі закладується вовна, далі насухо збивати його, далі на форму, далі
далі уксус, вода, пол літр води, далі воно все робить до форми, далі сохнути на сонці. Два рази на рік у заклад приїжджають фахівці із Швейцарії, які працюють із дітками за власними методиками. Цього року вони привезли обладнання для оновленої ткацької майстерні. Я допомагаю облаштовувати ткацьку майстерню і підготовлювати для роботи ткацькі станки, щоб вихованці закладу могли за ними працювати. Зараз ми натягуємо основу для ткацтва, і я відповідно показую і допомагаю навчитися вихователям, як правильно спланувати роботу і користуватися станком. Кошти, які вилучать із аукціону цього року, планують витратити на впровадження підтриманого проживання. У мене виникла ідея, по крайній мірі, аби розпочати будівництво одного маленького будиночка на 6-8 осіб для підтриманого проживання, де вони будуть мати власну кімнатку, власну кухню, власний санвузол, тобто жити відокремлено, або дивлячись більш глобально, це за дані кошти розробити проєктно-кошторисну документацію для малогрупових будинків. Як зараз пішла тенденція, по крайній мірі, розробити проєктно-кошторисну документацію. Яка вартість її буде? Ну, я думаю, що буде десь більше 200 тисяч. Бал, кульмінацією якого стане благодійний аукціон, відбудеться 31 травня в атріумі будівлі Закарпатської облдержадміністрації. На Закарпаття повернулася зима, зокрема Рахівщину замило снігом, а на високогір'ї покрив збільшився на 13 сантиметрів. Синоптики пояснили, всьому є причина – активний циклон на півдні Румунії. То чого ж чекати, надалі знають мої колеги. Зима посеред весни. На початку травня Рахівщину замило снігом. Причиною такої погоди стало утворення активного циклону на півдні Румунії, який, рухаючись на північ, тільки посилювався. Надалі, обіцяють синоптики, його вплив послабиться. Але чекати сухої погоди не варто. Наразі незначні опади у вигляді дощу, а на високогір'ї у вигляді мокрого снігу та снігу продовжують випадати, переважно в центрі та на сході Закарпаття. Загалом за останню добу в області випало від 2 до 10 міліметрів опадів, а в східних районах – 15-24. На Драгобраті сніговий покрив збільшився на 13 сантиметрів. За словами Людмили Кисельової, впродовж наступних двох днів варто очікувати заморозків. Вночі 8 та 9 травня ще заморозки в гірській місцевості, що можуть бути критичними для плодових культур, які перебувають у фазі цвітіння. А от підвищення температури відбудеться вже з 12 травня. Синоптики обіцяють, стовпчики термометрів покажуть на 7-10 градусів більше. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу, приємного продовження тижня і тільки хороших новин бажаю. В студії працював Євгеній Пасічник. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!